Добрий день! Вітаю всіх з відкриттям літньої школи юного хіміка 2022. Ось уже в сьомий раз ми, кафедра теоретичної та прикладної хімії, разом з науково-навчальним центром «Олхімія» збираємо всіх небайдужих, юних і зацікавлених школярів зануритися в чарівний світ хімічних перетворень. За останні роки умови проведення даного заходу змінювалися. Були захоплюючі очні заняття, а були і відеоконференції, які готували викладачі разом із студентами, які навчаються у нас на кафедрі на спеціальності 102 хімія. Але завжди це було дуже цікаво, креативно, оригінально. Чого тільки ми не робили на цих заходах? І смачну червону ікру, і духмяні мила, і готували фарби, шукали чарівні розчини, які перетворюють розчин в метал. Умови цього року і цього заходу дещо змінилися і не дозволяють нам також безпосередньо зустрітися з вами і своїми руками творити дивні досліди та захоплюючі відкриття. Але університет живе, він працює. І в умовах військового часу, стану, працюємо ми, викладачі, працюють і навчаються наші студенти, хіміки, які в цьому році стали основними організаторами і справжніми виконавцями цього заходу, цієї школи юного хіміка. Саме вони приготували для вас найцікавіші і найпатріотичніші хімічні досліди. І ніхто не зможе нам завадити зустрітися з вами в нашій віртуальній аудиторії-лабораторії. Разом спілкуватися. Разом вражатися чарівним хімічним дослідом. Що чекає вас в цю літню школу? Ну, по-перше, звичайно, реєстрація на Google Form та підключення на Meet-конференції. Перегляд відеодослідів, виконання, які виконують експерти і наші студенти-хіміки. Обговорення цих дослідів і отриманих результатів, проходження онлайн-тестів за темою заняття і отримання заохочувальних призів. Я щиро бажаю вам яскравих вражень, мирного неба і нехай нам всім щастить. Дякую.